Доброго ранку. Кілька слів про себе, чому я тут, чому я маю за честь розповідати ту тему, з якою я прийшла. З людьми працюю більше 15 років. Це були різні компанії. Починала я з великої виробничої компанії. Це наш український виробник. Scalr, напевно, найбільше вам будуть на слуху. Це транснаціональна компанія. І в Америці, в Штатах, наприклад, кожна десята нашого соку зроблена з концентрату українського виробника. І це виробник, який входить в трійку найбільших виробників концентрату в Європі. Відповідно, цікава була мені IT-сфера, тому що це одна непокрита галузь, в якій я не працювала. І, відповідно, я вже 3 роки працюю в IT-компанії. Це продуктова компанія, яка займається платформою для управління клаудом. Крім цього, я є сертифікованим аналітиком з інструментів оцінки американської компанії TTI Success Insight, і саме сьогодні будемо говорити про один з інструментів – це типологія поведінки DISC. І також я є сертифікованим бізнес-коучем, і як хобі я також надаю консультації і працюю на запрошення інших зовнішніх компаній. Такі найбільші з них, з якими я мала нагоду працювати – це 1+1 компанія, наш львівський ензим. Це все допомагає мені не зупинятися і розвиватися, і приносити щось нове в компанію, в якій я працюю. Десь 2 тижні тому ми з нашою колегою організовували поїздку на відпочинок в Єгипет. І ми вже купили квитки, все організували, я тут вона мені в Slack скидує посилання на цей сайт і пише: «Слухай, в Єгипті випав сніг». Я така собі читаю і думаю, подивилася, я їй відписую: «Оля, ти дату бачила? А тут 13-й рік». Вона звернула увагу тільки наверх, так? Інша колега відразу це сприйняла як істину, так? От ми будемо сьогодні дивитися і розглядати, чому люди демонструють різну поведінку, так? Також, чому одні, коли перший раз давлять, для них це страшно, а інші навіть намагаються танцювати, посміхатися і веселити інших. І взагалі, чи потрібно ставитися до інших людей так, як би ми хотіли, щоб ставилися до нас? Я сподіваюся, що на ті всі питання ми отримаємо відповідь сьогодні. Перед тим, ніж ми перейдемо до теми, якою я хочу поділитися більш детальніше, я би хотіла звернути вашу увагу про те, про що ми сьогодні не будемо говорити. Це колесо я взяла з літератури, по якій я сертифікувалася від компанії TTI Success Insight. І це є ті всі складові, без яких ми не можемо бути ефективними під час виконання якихось наших професійних функцій. Перша з них – це емоційний інтелект. Які би ми фахові не були, але якщо ми не вміємо управляти нашим емоційним інтелектом, ми не можемо бути успішними. Але ми сьогодні про це не будемо говорити, бо типологія DISC цього не вивчає. Далі. Інтелект. Також дуже важливий, але він не є запорукою нашої успішності. Також ми про це сьогодні не будемо говорити. Мотиви. Мотиви говорять нам про те, куди нам рухатися і як ми це будемо робити, чому ми саме це будемо робити. Але це також не тема сьогоднішньої доповіді. Освіта наша також є безперечно важливим чинником, але типологія поведінки цього не передбачає, хоча наша поведінка безпосередньо впливає на всі вищі перелічені складові. Досвід. Якби тільки наявність величезного досвіду стала запорукою нашої успішності, напевно, всі люди, які мають великий досвід, вони були успішними, були найняті в компанії. Але одного досвіду мало. Звичайно, що наші особисті компетенції також є надзвичайно важливими. І це також є тема сьогоднішньої нашої розмови. І світосприйняття, тому що ми дивимося на вирішення певних ситуацій через призму наших переконань. Але це дещо глибше, і відповідно, про що ми сьогодні будемо говорити, це про поведінку. Незважаючи на те, що поведінка – це те, що ми можемо спостерігати, перебуваючи в різних місцях, одні люди там більш швидші, другі повільніші, як вони говорять, як вони спілкуються, так? Це те, що видимо нашому оку. І відповідно, поведінку вимірює і типологія DISC. Що це
І що б я хотіла сказати, що це мова, і вона доступна для спостереження. Інструмент, яким я вам буду ділитися, і вся інформація, яку я буду ґрунтуватися, вона є досліджена компанією TTI, і ці інструменти використовуються в 90 країнах світу і перекладено 40 мов. Це справді універсальна мова, щоб присвідчитися тому, я поставлю деякі питання, які були поставлені компанією в різних країнах. Для прикладу, зустрічали ви коли-небудь людину, яка відразу не сподобалася? Зустрічали. А як швидко ви могли визначити, що ця людина вам абсолютно не подобається? Скільки часу вам треба? 30 секунд. Практично, не зважаючи на країни, люди так само відповідали. Буквально кілька секунд, і вони розуміли, що людина їм не подобається. Чи відчували ви коли-небудь, що ваш менеджер несправедливо до вас поставився? 95% людей відповіли так само. І ще половина з них не мала сміливості підійти до менеджера і сказати про те, що ти не правий. А чи бувало таке, що ви заходили в якийсь супермаркет, торговий центр, якийсь певний магазин, і ви собі обіцяли внутрішньо, що я більше ніколи сюди не зайду і нічого тут не купувати? І в цьому супермаркеті, чи зустрічали ви коли-небудь людину, продавця, яка відразу не сподобалася? Більшість людей у всьому світі відповіли точно так само, як ви, тому це мова універсальна. І якщо говорити про продавця, половина з них розверталася йти геть, йшли геть тільки через особистість цієї людини. І ще половина купувала цей продукт, тому що розуміли, що це унікальний продукт, і в іншому місці вони його не придбають. Тому диск вимірює поведінку. Перша літера – ді. Домінація. Як людина реагує на складнощі і проблеми, які вона зустрічає на своєму шляху? А, і інфлюенс. Як людина впливає на інших людей для того, щоб досягнути даних цілей? С. Стейнес. Стабільність. Як людина сприймає зміни в оточуючому середовищі і наскільки вона готова ділитися своїми емоціями? І C. Комплаєнс. Наскільки людина слідує правилам і стандартам, які встановлені іншими людьми? Відповідно. Диск – це мова. Як будь-яка іноземна мова, вона потребує вивчення. Так? Як я вже говорила, це мова, яка піддається спостереженню. Так? В якому середовищі ви не були, ви завжди зможете оцінити людину по її поведінці. Я маю таке хобі, коли я десь в громадських місцях, чи це вже якби якась професійна деформація, я люблю спостерігати за людьми. Я дивлюся на них, хтось з книжкою в метро їде, читає, хтось надає перевагу зручному одягу, хтось дуже швидко емоційно щось пояснює своєму колезі, хтось просто активно слухає, це надзвичайно цікаво. Тобто, знаючи цю мову, не висловлюючи нічого про неї, ми можемо дуже швидко якби оцінити, що важливо для цієї людини. Це універсальна мова. Я вже говорила, що ця мова працює в будь-якій культурі. Де б ви не були, на якому континенті, тому що завжди є люди, які енергійні, які життєрадісні, які відкриті, які багато говорять. І з іншої сторони, все рівно зустрічаються люди, які більш замкнені, які розважливі, які більш спокійніші, які повільніші в своїх діях і вчинках. Також це нейтральна мова. Не можна сказати, що одна людина гірша, а друга людина краща. Ця мова пояснює тільки нашу відмінність з вами, так? Вже такого забарвлення позитивного чи негативного нам додають що? Наші мотиви, наші цінності, наші переконання, з якими живемо. А сама поведінка говорить, як ми робимо те, що ми робимо. І це тиха мова, німа мова, так? Наприклад, якщо б я знаю китайську, і я, наприклад, заговорю до когось з вас, хто її не знає, ви зрозумієте мене? Ні. Так само і мова диску, коли зустрічається твоя людей і говорить, о, ти жовтий. А що таке жовтий? Там, там, а який ще є? Відповідно, її треба використовувати з тими людьми, які її також знають. Або використовувати її тихо. Ви знаєте, ви мовчки спостерігаєте, ви робите висновки і ви адаптовуєте свій стиль поведінки. Щоб так швиденько запам'яталося те, що я розповідаю, як в поведінці можна це відразу помітити.
є червона інстинкт-поведінки, це люди, які хочуть зробити щось зараз, вже, вони переходять в дію. Жовті, давайте зробимо це разом, неможливо, щоб був надо. Зелені, давайте зробимо це в турботливий спосіб, неможливо, відносно. І сині, давайте зробимо це правильно. Що ми сьогодні з вами будемо вчитися робити? Ми будемо вчитися, перш за все, я сподіваюся, що кожен усвідомить свій стиль поведінки, так? Тому що це покращує нашу комунікацію. І кожен з нас має певні успадковані поведінкові схильності, які роблять нас унікальними. І усвідомлення цього дозволяє змінювати свою поведінку. Наприклад, деякі люди частіше за всіх говорять і люблять перебивати, так, співрозмовника. І тому, якщо той, хто має звичку переривати, знає про це, він може свідомо навчитися слухати уважніше, робити паузи, перш ніж реагувати. Тобто мова диску скаже вам про вашу поведінку. І пам'ятайте, що знання – сила, але сила тоді, коли ви їх використовуєте. Або, наприклад, коли вам подобається поговорити, ви зустрічаєтеся з людиною, яка теж любить поговорити, так? Ви можете свідомо змусити себе більше слухати і ставити питання. Розуміючи, що ваш співрозмовник в такому випадку буде радий поговорити з вами наступного разу, він буде до вас слухатися. Тому, знаючи свій поведінковий стиль, ви також можете навчитися розпізнавати інші поведінкові стилі, які є середовище, в якому ви працюєте, живете. І тих два пункти забезпечують наступне. Знаючи це, ви зможете легкість, з легкістю адаптувати свій стиль поведінки там, де ви хочете покращити комунікацію. Наприклад, якщо у вас є важлива зустріч, і ви знаєте, що у цьому поведінковому стилі ця людина, наприклад, дуже цінує пунктуальність. Так? Це ж поведінкова характеристика. Що вам перешкоджає прийти вчасно чи прийти завчасно? Ця людина це оцінить, так? І ви таким чином будете здобувати довіру і підтримку ваших співрозмовників. Або, наприклад, якщо у вас в команді є людина, яка любить керувати, любить впливати на інших людей, чому б не дати цій людині якийсь проєкт, який би вона могла управляти? Тому спочатку потрібно пізнати себе, тоді ми будемо вміти і розпізнавати інші поведінкові стилі, щоб адаптувати свій власний поведінковий стиль. Швидко, у нас сьогодні буде цікава тема для обговорення. Я би хотіла розказати, на початку я забула це зробити. Перше. 5 людей перших, хто знайде помилки в презентації, отримає МДС, вони кольорові стилі поведінки. Далі, ваше завдання також буде, в кінці я запитаю, який поведінковий стиль переважає у мене. Той, хто вгадає, отримає від мене можливість пройти оцінку диск з моїм зворотнім зв'язком. І там буде включена тільки поведінка, там будуть включені мотиви і емоційний інтелект. І ще двоє інших учасників я рандомно виберу найактивніших з вас сьогодні. І також, якби ви будете мати можливість пройти це тестування зі зворотнім зв'язком. Так, ніби всі права. І я часто буду використовувати поняття природній стиль поведінки і адаптований стиль поведінки. Для того, щоб було розуміння, природній – це успадкований, інстинктивний, той, який вам, ви не задумуючись, його транслюєте. Адаптований, коли ви потрапляєте в якесь середовище, в якому ви вперше, і ви розумієте, що ви повинні вдягнути маску, бо це середовище вимагає від вас іншого стилю поведінки. Так? Але це масочка відразу складає, коли ви потрапляєте в стан стресу чи якоїсь складної ситуації, бо ви не можете вже контролювати себе, і ви будете демонструвати природній стиль поведінки. Навіть зараз я тут, коли ви будете визначати мій стиль поведінки, зважайте на те, що я теж адаптовуюсь, так? І, бо я тут як спікер, я маю демонструвати інший поведінковий стиль. Це таке нелегке завдання. Мої колеги, які знають, велике прохання мовчати. Я б хотіла, щоб люди спробували відгадати. Рухаємося. Як ми можемо визначати стиль поведінки? Перше, це є мова тіла, так? Тому що як люди вдягаються, як люди жестикулюють, емоційні, все видно мови тіла. Голос. Хтось тихо говорить, хтось гучно говорить. Слова. Що люди вкладають зміст тіл? Вони говорять про людей, вони говорять про відносини, вони говорять про результат, чи вони говорять про процес. Швидкість.
Дякую, це робить швидко, повільно. Як вони реагують в стресі? Замикаються або навпаки більше спілкуються. І відповідно до того базові потреби. Знаєте, треба керувати, а знаєте, не треба працювати як частина команди. Як ви думаєте, що таке поведінка? Реакція на зовнішній світ. Прошу? Реакція на зовнішній світ. Так, ще є думки? Це те, як ми взаємодіємо, скажімо. Не тільки реагуємо, а не тільки приймаємо, але й віддаємо. Так, ще. Нема правильної, неправильної відповіді. Це ваше відчуття, ваш досвід. Окей, я погуглила. Я знайшла, що поведінка – це манера, в якій людина діє. Так? І відповідно, поведінка може бути свідомою чи несвідомою, наміреною чи спонтанною. Але я б сказала забути мої визначення слова поведінки, тому що ми, як люди, ми є досить унікальними. Так? Ми по-різному поводимося і навколо нас так само співіснують люди з іншим серед поведінки. І от питання до вас, наскільки добре ви розумієте власну поведінку? Чи справді ви розумієте, як ви себе ведете, як ваші таланти допомагають вам рости, розвиватися і досягати поставлених цілей? Як впливає на вас поведінка інших людей? І нарешті, наскільки легко ви адаптовуєтеся до домашнього або робочого середовища, в якому поєднуються різні поведінкові стилі? Я б навіть сказала, незважаючи на те, що молодість використовується в бізнес-середовищі, і її можна застосовувати і в спілкуванні з друзями, з родиною. Я думаю, сьогодні ви підете з переосмисленням вашої поведінки і сподіваюся, що це допоможе вам покращити комунікацію з тими людьми, які вам є дорогі. Взагалі, один відомий, я пам'ятаю прізвище, пан Павло, здається, сказав, що найбільша сила людини криється в її характері. Характер формується на підставі чого? Цінностей. А цінності люди демонструють не через слова, а через повторювані вчинки. Відповідно, якщо зображити поведінку в виді айсберга, то видима частина, от відповідає на питання, як ми робимо те, що ми робимо, вона доступна нашому оку. Так? А вже те, що є підводній частині, чому ми це робимо, так? Це вже про наші цінності, наш досвід, світове сприйняття, це якісь наші мотиви. І відповідно, ви знаєте, що 10% айсбергу – це є видима частина і 90% невидима. Але якщо взяти якогось хорошого дослідника, то на підставі цієї видимої частини він може визначити, звідки, і що, щоб він візьме течі, він може визначити, звідки приплив айсберг. І так само психологи, маючи ось цей кусочок поведінки, вони можуть якби зрозуміти і базові мотиви, зрозуміти якісь цінності людини. Так? І, відповідно, мова диск, вона була створена для людей без відповідної психологічної освіти, для того, щоб вони могли легко визначати поведінковий стиль. Винахідником цієї типології поведінки вважається Марстон. До речі, хто знає, чим ще, що принесло популярність Марстона? Вам це прізвище чимось не зрозуміється? Марстон, так. Вільям Молтон Марстон. Бреш. Близько, тепло, гаряче. Ага, детектор, так. Взагалі популярність Марстону приніс його винахід, це детектор брехні, який досі використовується в багатьох країнах, правоохоронній і судовій галузях. Але крім цього, Вільям Марстон, він винайшов типологію диск. Він не був винахідником самої системи оцінювання, але він є автором самої типології поведінки. Він був дуже цікавою особистістю, він вчився в Гарвардському університеті, він здобув 3 ступені, бакалавр мистецтв, і він був доктором наук. Він публікував різні статті в психологічних журналах, він написав 5 книг. Одна з них, кому буде цікаво, в перерві ви можете подивитися, все вже перевернення «Емоції нормальних людей». На цьому базується типологія поведінки. Коли приблизно він винайшов то все? 1925 рік. Він прожив 53 роки, в 47-му році він помер від поліомієліту, він був частково паралізований. До речі, він жив з двома жінками,
І після його смерті ці жінки залишилися жити разом і виховувати дітей. І, до речі, він також під псевдонімом Чарльз Молдон створив серію коміксів «Дивовижна жінка» Вандер Вумен. Так, це він. Відповідно, так, детектор брехні не переключила. Відповідно, якщо в вченнях Марстона він погрупував людей типи поведінки за такими ознаками. Тобто він говорив, що є люди, які вважають себе більш швидкими, більш емоційними, і є люди, які більш повільні. І також він враховував середовище, в якому ті люди, і ставлення до середовища, в якому ті люди живуть і працюють. Хтось сприймає середовище як приязне, дружелюбне, а хтось сприймає середовище як неприязне. Відповідно, на перехресті цього ми отримуємо погруповані старі поведінки. Ми бачимо в верхній частині DC. Це люди, які орієнтовані на результат, середовище для них неприязне, і вони всіма силами намагаються його змінити або уникати. Внизу ми бачимо людей, орієнтованих на інших людей. По лівій частині ми бачимо людей більш повільних, виважених, для них важливо там 7 разів відмір, 1 раз відріж. І справа ми бачимо людей більш ризикованих, більш швидких, для яких там вовків боятися в різних годин, наприклад, скажімо, працювати. Тому ми сьогодні будемо розбиратися з цим детальніше. Відповідно, для того, щоб краще засвоїтися матеріали, ви розуміли, і візуалізували собі людей з кожним поведінковим стилем, наприклад, до домінантного стилю належить Дональд Трамп, Маргарет Тетчер, до впливаючого Зеленський і Білл Клінтон, до стабілізуючого Махатма Ганді і принцеса Діана, і комплаєнс-аналітики люди – це Альберт Ейнштейн і Ангела Меркель. Відповідно, що ми будемо сьогодні вчитися? Ми будемо вчитися розпізнавати базовий, основний, провідний стиль поведінки людей. Тому що, знаючи це, ми вже можемо далі поглиблювати свої знання. Але в природі ми, в людській істоті, ми маємо поєднані кілька стилів. 1, 2, 3, 4 на практиці не зустрічалося. Так? Відповідно, за останніми статистичними даними компанії TTI Success, в світі існує 1% людей з червоним стилем, чистим, яскраво вираженим, 2% жовтим, 0,5% зеленим і 25% людей з синім. Відповідно, на що ще хочу звернути увагу, бо також будемо до цього повертатися. Оця темна лінія, вона називається силова лінія, і ці графічки, стовпчики, які вище неї, вони свідчать про провідні стилі поведінки людини. Все, що нижче, вони якби вони відіграють також роль, вони формують нашу поведінку, але вони не є основними. Як ви думаєте, чий це графік? Домінантного. Ви знаєтеся людина домінантного, так? Трамп. Точно. Дональд Трамп. Да, це система взяла. Окей, давайте ближче знайомитися з поведінковими стилями. Я буду розповідати. Червоний домінанс. Перед тим, ніж перейти до теми, з чим асоціюється червоний колір? Небезпека, агресія, швидкість. Авторитаризм. Впевненість. Ви вже все знаєте. Супер, молодці. Да, насправді, коли Марстон описував типологію дис, він базувався на основних таких емоціях людей, він робив опитування, і також ті самі питання ставив людям. І люди так само називали ось ті речі, які ви зараз назвали. Агресія, впевненість, сила, вогонь. Відповідно, як визначити людину, в якої провідним є червоний стиль поведінки? На що ми спочатку звертаємо увагу? В кожному стилі є якась своя головна емоція, так? В червоному це агресія, гнів. І якщо дивитися по шкалі, на рівні 50 це наша силова лінія. Так? Якщо дивитися по шкалі, то чим вищий показник червоного стилю поведінки, тим швидше людина буде впадати в агресію, тим швидше вона буде реагувати, тим швидше буде впадати в гнів. Особливо в ситуаціях, коли хтось намагається заперечити. Так? І це перший показник, по якому ми можемо визначити,
яка зекорисована тільки людина хвилина. І домінейт, поведінковий тип Марса позначив буквою «Ді», в трактуванні це означає здійснювати контроль над чим-небудь, ким-небудь, домінувати. Так? І відповідно, яких ми людей тут бачимо? В першу чергу, це люди, в яких завжди в голові питання, як я можу щось проконтролювати, так? На що я можу там вплинути, або якщо щось іде не так, хто винен? Він більше звинувачує. Найбільший страх, зараз ми до цього прийдемо, ці люди з квадранту, ми пам'ятаємо, що середовище для них вороже. Відповідно, вони відчувають собі силу його змінювати, вони всіма силами хочуть впливати на це середовище, і відповідно, цей вплив вони здійснюють як? Через боротьбу. А в боротьбі що важливо? Перемога. Відповідно, вони будь-якою ціною хочуть перемогти. Відповідно, вони найбільше бояться, їх найбільший страх – це поразка або бути використаним. Відповідно, яких людей ми тут можемо бачити? Перша черга – це люди-стратеги. Вони бачать велику картину. Якщо ви їм даєте завдання, вони бачать від моменту, від старту його виконання вже до завершення. Вони не бояться ризиків. Для них дуже важливо, щоб у них була гора, на яку треба вибратися, якісь челенджі, складні завдання, інакше їм стає нецікаво. Це люди, які не люблять деталей, і дуже часто через отаку їхню швидкість вони пропускають якісь дрібнички, які можуть мати суттєве значення, але вони найчастіше з усіх поведінкових стилів досягають таких осіб, які не підладні іншим. Я пам'ятаю інтерв'ю, що за бізнесмен, але він розповідав, що йому за життя довелося 8 разів банкрутувати, і 8 разів він відносився знову нагору. І він говорив, що кожна така поразка його закалювала і робила ще сильніше. Так? Відповідно, це ті люди, які мають дуже багато сил, які готові конкурувати. Прошу. Річард Бренсон. Так, Річард Бренсон, так. Відповідно, вони мають потребу управляти іншими, але дуже не люблять, коли це роблять з ними. Так? Вони хочуть приймати самі рішення. І навіть якщо там в вашому колективі там буде керівник, який буде демонструвати яскравий червоний стиль, ви до нього прийдете з проблемою і з варіантом вирішення, навіть двома, він подумає і скаже, ну окей, а тепер піди і подумай в двох варіантів, подумай, що зробить третій найкраще. Так, серйозно, останнє слово буде за ним. Відповідно, ці люди, вони досить гучні, їх відразу чути, вони на все мають свою думку, вони висловлюються прямо, що думають, те і говорять. Відповідно, люди з іншим стилем поведінки іноді сприймають їхню поведінку як образливу, як агресивну, як авторитарну, і думають, як можна бути таким жорстоким, так? Хоча з іншої сторони є і позитив в цьому, тому що вони дуже добре відчувають людей, які маніпулюють, які лукавлять. Вони страшно не люблять підлиз, вони це гостро відчувають, і вони про це будуть говорити. Що ще важливо? Ці люди дуже азартні і безстрашні. Так? І навіть коли вони відпочивають, то вони надають перевагу якимось таким активним відпочинком, активному виду відпочинку, який заставляє їхню кров рухатися швидше, якісь стрибки з парашутом, стрибки з моста, дайвінг, це також їхнє. Не забуваємо також, що люди в професійному середовищі чи незнайомому середовищі здатні адаптовувати свій стиль. І люди, навіть був випадок, коли в одній компанії працював мужчина з яскравим поведінковим стилем, але ця компанія більш демократична, і йому дуже часто доводилося якби приглушувати свою агресію, але в стрімі це в поведінці його було видно. У нього ходили скули, він червонів. Для тих людей не існує компромісів, і вони обов'язково, якщо інші стилі поведінки можуть погодитися з чимось, знайти компроміс, то їм важливо виграти, важливо бути першим. Вони інноватори, як правило, і вони швидкі. Їхня думка і дія, вони майже одночасно. Тобто, якщо щось відбувається, є якась ситуація, вони відразу переходять в дію. Вони дуже хороші кризис-менеджери. Якщо в компанії якісь складні часи, то це люди, які візьмуть на себе штурвали, обов'язково виведуть компанію на зовсім інший рівень. Це сильні лідери, так.
Для того, щоб запам'яталася ця інформація, маю відео з демонстрацією яскравого червоного стилю поведінки. Це фрагмент з фільму «Молодий тато». Прохання до вас, звертайте увагу на головного героя, який демонструє цей стиль поведінки. Як це відображається в його емоціях, в словах, як він це робить, як він буває, що він вкладає в зміст цих слів? Чего вы хотите? Ваши отставки. А иначе... Наш орден угрожает схизмой. Все, что у вас есть. Все. Ваши постели, ваши рельянсы, ваши подштанники. Все те чудесные монастыри, которые расположены в самых прекрасных местах на Земле. Потому что все это принадлежит мне. Вы готовы жить на улице, как святой Франциск Ассизский? Вы готовы спать на Земле? Получать плевки и тычки от наркоманов, бездомных и пьяниц. Я готов вести эту войну бесконечно. А вы готовы вести эту войну, вооружившись только беспросветной нищетой? Не думаю. В таком случае перестаньте молоть чушь. И купите себе ботинки, потому что здесь невозможно дышать. У другій частині будемо говорити більш детальніше про мову тіла, але що зараз ви побачили? Міміка виразна. Так. Чи не можна людям, які мають цей стиль, не можна ставити ультиматум? Так, вони відразу включаються, тому що конкуренція – це їхні, де вони відчувають сили, приплив енергії. Якщо інші стилі поведінки, вони їх це забирає цю енергію, вони йдуть на компроміс, їх це навпаки включає, і вони відчувають багато себе боротися. Агресія чи поворотів? Агресія. Немає компромісу. Що? Тиск. Погрози. Погрози. Супер, добре, рухаємося далі. А ще таке питання, а може хтось поділитися, можливо, у вашому середовищі, зараз, в минулому, неважливо, там, середовище професійне чи особисте, є людина, яка демонструє червоний стиль поведінки, і по чому ви це визначаєте? Так, будь ласка. В принципі, по міміці видно, а жилка рисує, і як поведінка, школа теж була, і всі інші речі. А там реакція на критику чи на манера комунікації, як видається, так? Останнє слово також. Так. А як взагалі там відноситься, як сидиш, як відмовляєш? Ну, багато факторів. Угу. Як слова використовуються? Дякую, Назар. Чи дівчинка? Так, теж в минулому стикалася, але це була людина, яка успішно змогла адаптуватися. І от, власне, видавала теж така міміка, видавала те, що коли щось траплялося таке, що от викликало цю емоцію, та, яка його заводила, бо це був чоловік, то він зразу дуже сильно червонів. Але це була людина, яка власне в кризовій ситуації дуже гарно себе проявляла. Тобто топ-менеджмент розумів, що саме зараз дуже корисно цю команді мати, і він власне зміг, використовуючи позитивні сторони, власне, вивести компанію досить класне становище. Супер, дякую, гарний. А в мого досвіду, що можна людина, ну, я думаю, саме з таким типом особистості, була готова перетворити будь-яку ситуацію на кризу, тільки для того, щоб повертати успіху він чудовий, для того, щоб останнє слово було за ним, і для того, щоб, ну, показати, хто тут
найголосніші причини. Дякую, теж має сенс. Майже, до речі, класний. Я приблизно стувала один з тих лідів з досвіду мого попереднього. Він теж червоний, а зекав позитивним. Він був виразний лідер, технологічно дуже крутий, і в тому плані він був unbeatable. Але водночас в нього були якісь ті слабкі сторони, що він оце, що там напряму валив, що думає, ніякої толерантності, він не виляв, але він такий пробивний був. Як, тобто, коли все погано, то знали, що його треба поставити. Так, дякую. Гарні приклади, дякую. Окей, жовтий. Інфлюенс. А з чим асоціюється жовтий колір? Сонечко, тепло. Сонечко, тепло. Ще? Емпатія. Емпатія. Енергія. Енергія. Енергія дуже добре слово. Золото. Золото. Золото є і біле. Окей. І чорне золото ще є. Знову ж таки, що крутиться в голові тих людей? Хто, де, коли, з ким, люди, оточення, для них це дуже важливо. І знову ж таки, по шкалі, як відразу визначити жовтого? Чим вищий рівень жовтого? Радість. Тим вищий рівень оптимізму і довіри до інших людей. Коли Марс досліджував це питання, то початково це було слово induce, спонукати, тобто воно означало впливати для того, щоб викликати певну дію, лідирувати, вести за собою, це вже потім послідовники Марстона перейменували на influence. Так? Відповідно, ця людина, він в нашому квадранті Ай була внизу, там де середовище приязне, світ прекрасний і орієнтація на людей. Щоб воно було орієнтація на результати. Віжу цель, віжу прив'язку. Йду прямо до життя. Відповідно, ті люди сприймають як світ прекрасний, середовище прекрасне, відповідно, що вони не будуть намагатися його змінювати. Вони хочуть блищати в тому середовищі, бути в центрі уваги, будувати широке коло знайомств. І, відповідно, для них дуже важливо визнання. І там, де б вони не появилися, завжди весело, завжди фаново, завжди смішно. Вони завжди придумують купу історій, знають купу анекдотів. І якщо за червоним люди йдуть як за формальним лідером, з яким не страшно, і що цей лідер обов'язково приведе їх до результату, то жовті переважно це неформальні лідери, за якими люди йдуть, тому що з ними весело і цікаво. Для них все життя – це свято, і вони вважають, що вони найкращі. Якщо хтось думає про них, що це не так, то це проблема цих людей, але не їх. Відповідно, оптимізм – це є та риса характеру, яка, риса поведінки, яка відразу визначає цих людей. Наприклад, якщо ми такий діалог послухаємо, там двоє людей зустрічається, один може говорити, слухай, а давай вкладемо гроші в такий-то проект. Жовтий що відразу скаже? Во, буду, давай, погнали. Якщо там буде інший стиль поведінки, вони зараз кажуть, а що я побудую? Ну, відповідно, ось ця довірливість жовтого, цей оптимізм однієї сторони, це дуже добре для колективу чи команди. Наприклад, в часи кризи червоний виведе компанію на інший рівень, а в часи кризи жовтий обов'язково знайде щось позитивне. Він зарядить інших людей. Це людина-ентузіаст, людина свято. І вони в найменшому камінчику обов'язково знайдуть кусочок золота, там, кусочок діаманту. Тому такі люди також дуже класні в середовищі, в якому ми працюємо, в якому ми живемо. Вони дуже імпульсивні, ці люди. Вони швидко спалахують. Вони, як і червоні, вони досить швидкі, але якщо червоний – це результат, то жовті – це люди. Так? Чи я подобаюся іншим? Основне питання, яке в них крутиться, чи я подобаюся іншим, що про мене подобають інші. І відповідно, якщо червоний в розмові, він точно визначить, так, на півгодини, давай поїдемо, то жовтий почне, як у вас справи, як пройшли вихідні, як там діти, все добре, такий small talk. Для них це важливо, в мене клієнт був власник бізнесу, це жінка, і коли я до неї приходила, вона обов'язково, в неї завжди там, Оксаночка, чай, кава, як у вас справи, що у вас нового, їй важливо було поговорити спочатку про щось близьке, їй важливо людина. А на той результат, про який ми
будемо говорити. До речі, коли я працювала в державній структурі, в держадміністрації, я пам'ятаю голову міста, точно був яскравий представник жовто-червоного кольору. Пам'ятаю прийом громадян, черги, люди стоять, зайшли, гарно поговорили, людина вийшла щаслива, окрилена, її вислухали. І ця емоція прийшла, але не стала, а ми ж ні про що не домовилися, з чим прийшов самі вийшов. Відповідно, наші політики так думають, що в основному вони демонструють або червоний колір, або жовтий. Приклад показують не тільки наші політики. Так, не тільки наші політики. Дякую. Відповідно, вони мають дуже велику потребу в спілкуванні з іншими людьми. Так? І їм важливо не тільки спілкуватися з іншими людьми, а бути в центрі уваги. Так? Якщо вони потрапляють в якийсь, не знаю, колектив, їм дуже легко заводити тоді знайомства, їх завжди чути, видно. Якщо вони не звертають увагу, для них основний страх це не подобатися іншим. Там вони все рівно будуть шукати це середовище, де їм буде комфортно, де вони зможуть себе проявити. Це люди дуже хороші генератори ідей. Якщо там мені особисто дуже важко придумати, згенерувати якусь ідею чи написати класний мотивуючий текст, та я це можу зробити, але мені піде дуже багато часу на це. То жовтий це зробить так. Дуже швидко і прямо відходить і ті ідеї генерує. Але йому цікаво тільки до тих пір, поки ідея ще є ідеєю. Як тільки вона йде в реалізацію, для нього це вже родина. Для таких людей одне те саме завдання зроблено двічі, це вже робить. Багато задач, це їхня, як сильна сторона, мати задачі з їх драйвить, але з іншої сторони тут з їх випливає слабка сторона, нездатність доводити справу до кінця. Тут на генерали вже пішли туди, тут ще не завершили, вже не цікаво, і вони постійно рухаються. І це найбільш емоційні люди зі всіх стилів поведінки. Вони, і це проявляється у всьому, в їхніх жестах, в міміці, в поведінці. Вони дуже легко запалюються якоюсь ідеєю, там, якщо про покупців говорити, їх треба відразу по-гарячому ловити. Якщо вони там запалилися, все вже їм треба запродавати. Бо якщо там прийде час, вони швидко можуть від цього відмовитися. Так? Тому вони легко приймають рішення, але дуже швидко можуть від них відмовитися. Це людина емоція. З результатами вони виникають проблеми, тому що в них бажання бути красивими, подобатися людям, в них фокус на взаємних, і відповідно воно іноді веде далеко від рекомендованого завдання. Іван підходить вже на час за 10 хвилин. Що я ще вам не сказала? Швидкість прийняття рішень, непослідовність, та емоційність і висока довіра. Дуже часто через свою високу довіру вони страждають, тому що інші стилі поведінки дуже часто використовують тих людей в своїх цілях, так? Свідомо, несвідомо, але це як також така одна з зон для розвитку для людей жовтих стилів поведінки. Яскравий приклад такого жовтого стилю поведінки це зі шляху Оскар Данків.
wasn't talking about you. She was talking about somebody else. She wasn't talking about me. Well, then who was she talking about? No, I ain't saying anything. You don't listen to me, right? Right? Donkey. No. Okay. Look, I'm sorry. All right. I'm sorry. I guess I am just a big, stupid, ugly ogre. Can you forgive me? That's friends of all, right? Friends? Friends. So, what did Fiona say about me? What are you asking me for? Why don't you just go ask her? The wedding! We'll never make it in time! I'm a fierce, but where there's a will, there's a way, and I have a will. А шлях якого стилю поведінки, як ви маєте? Більш червоного, так? Ну, другий може бути сильніш, до речі. Ми будемо розглядати. І їхня комунікація, так? Що важливо у вас відбувало? Дружба, щоб ви вас цінували, визнавали. Слухали. Слухали. А шлях коли включився? Ви почали тратити. Коли його інтерес був, так? Тобто Фіона говорила не про тебе, так? Це його вигода, і він відразу задаптував, оце адаптований стиль поведінки, а відразу став добрішим, ти мені провадиш, що там Фіона говорила, так він переслідував власну вигоду. Можна такий приклад навести? Уявіть собі, якщо б будинок, власне, там, будинок з червоним стилем поведінки, він собі дав вихідний, вийшов на подвір'я і вирішив, що він там має покусити газон. А він генерал вже відміряв цю площу, взяв газову косилку, і він знає, за скільки часу він це має зробити. Він спостережує на результаті. І в той час буде йти його сусід. Привітається з ним. Як ви думаєте, що червоний буде мати? Ні, знову це сусід. Він скоріше пішов. Точно, він скоріше пішов. Знову цей сусід. Хоч би він довше зі мною не говорив, хоч би він не зупинявся. А якщо цей сусід зупиниться, що це? Як в тебе справи? Що ще плануєш на вихідні? Як думаєте, що може зробити червоний? Ну, червоний може розв'язатися, і він шок, і залежить від того, що він відповідає. Залежить, але ми говоримо зараз про чистий стиль поведінки. Так, ми про чистий говоримо. В нього головне на результаті, так? І на тому прикладі він може зупинитися, повернутися там, не знаю, в комору, взяти ще одного замокосилку, сказати, хоче зі мною говорити, коси зі мною. Про що я? Про те, що навіть в роботі, коли ви спілкуєтеся з тими людьми і заходите до них щось обсудити, вони обов'язково можуть робити ще щось і вас слухати при часу. Так? Якщо ви тут був жовтий, і що б цей самий сусід, так? І так само привітався, що ви зробили? Ой, яка там посилу посадку? Ви їх дружи, так? Де ви? Що тут будемо стояти на вулиці, так? Давай разом посидимо, так? А в робочому середовищі як це виглядає? Хтось зайшов? Можна на хвилину, вони не можуть сказати ні. Заходь, поговоримо, результат почекає. Це ж людина прийшла. Це головна відмінність. До речі, я не запитала на початку, але як вас звати? Олексій. Ви знаєте типологію дисків? Хто ще знайомий, крім скаларіців? Скаларіців. Окей, допомагаємося. Ті люди, які знають, поділитися в кінці зворотнім зв'язком, що почули нового, можливо, систематизували, щоб для вас було цінно. Дякую. Ми ще встигаємо розглянути, я думаю, зелений стиль, і тоді зробимо перерву на каву. Так, Іван? З чим асоціюється зелений колір? Спорт. Спокій, травичка. Ще? Довіра, підтримка. Довіра, підтримка, так. Здоров'я, мамо. Здоров'я. Ще? Виконаний план. Виконаний план. Екологія. Співпраця. Співпраця, так. Супер. Компроміс. Перліста назва походила від слова submit,
трактуванні Марсона це означало поступатися, віддавати належне авторитету або силі, здаватися, бути слухняним. Вже послідовники Марсона перейменували нас на більш відповідну назву, і зараз це звучить як стебінг, постійний, стабілізуючий. Відповідно, як визначити людину, яка демонструє зелений стиль поведінки? Чим більше людина опирається зміна, чим більше людина схильна не проявляти емоцій, ділитися своїм внутрішнім світом, тим більше у неї виражений зелений. Так? Відповідно, основна емоція в зелених – це неемоційність. Чому неемоційність? Тому що ті людині ви ніколи не скажете по її поведінці, вам буде дуже складно визначити. Ця людина там переживає якусь, не знаю, не скажу трагедію, але ж якісь важкі життєві обставини. Чи ця людина вибрала невірно? По його зовнішній поведінці, по його міміці, ніколи цього не буде видно. До речі, поки ж з такою людиною краще не сидати. Коли блефує, не побачите. І відповідно, через те, що ці люди, для них середовище яке? Приязне, орієнтація на відносини, все гарно, все збалансовано, все працює. Відповідно, вони хочуть тримати цей порядок речей таким, щоб він був. Відповідно, вони вважають себе слабшими за середовище, в якому існують, вони не хочуть його змінювати. І основний страх, який з цього випливає, це страх змін. Відповідно, таким людям про зміни треба говорити дуже обережно, їх треба готувати про зміни. Для деяких з них переїзд офісу в інше місце може бути суттєвою зміною і досить стресовою. Так. Я вже не говорю про, якщо вже в такому особистому житті, дуже часто там жінки, які демонструють зелений стиль поведінки, не можуть терпіти там чоловіка, алкоголіка, знущання, тому що для них важливі сімейні цінності, стабільність, діти, сім'я, для чого це міняти. Так? В кого є батьки, якщо там мати чи батько вам дзвонить кожного дня і питає, як ваші справи, а що ви робили, чи ви їли, чи ви пили. Це представник зеленого стилю поведінки. Для них важливо. Вони, як і жовті, орієнтовані на людей, але жовті серед тих людей акцент на собі, що про мене думають інші, як я виглядаю, що ці люди, у них фокус на інших, на відносинах. Вони мають потребу допомагати іншим, підтримувати інших. І якщо жовті будуть широке коло знайомств, і їм важливо бути в центрі уваги, то зелені вони будуть вибирати дуже вузьке коло і будувати відносини з тими людьми, за якими вони вже певний час спостерігали, і вони їм довіряють. Це буде один-двоє людей. Навіть в професійному середовищі зелений стиль поведінки – це людина більш повільніша, розважлива, дружить з дуже вузьким колом людей. Так? Вони не відкриваються там, в першому зустрічному. Але ці люди, вони є основою, фундаментом будь-якого колективу, тому що вони найбільш лояльні до компанії. Вони найдовше можуть працювати в одній компанії через все-таки той страх змін, а як буде то. Вони можуть хворим приходити на роботу і думати, як там без мене мій колектив, вони ж без мене пропадуть. Так? Вони дуже цінують там всякі ті такі корпоративні штучки, типу горнята забрендовані, якісь там блокнотики, все, що компанія робить для них. Знаю, в нашій компанії, коли ми йдемо на обід, були випадки, 5-6 людей йшло, так? І серед них була людина з яскравим зеленим стилем поведінки, і коли ми йшли там, сіли обідати, прийшли там в форум, і я ніколи про це не подумала. А вона говорить, слухай, Оксана, а там наш там, Костя сидить, так? Може йому там одиноко самому, може ми його покличемо до себе? Або ми там виходимо, там хтось один з працівників із ліс став, що згубився, ой, нема Петра, може ми його почекаємо? А де він там? І обов'язково про це будуть думати тільки люди, які демонструють зелений стиль поведінки. Для них це важливо. І одні з єдиних, які будуть говорити, а давайте разом сьогодні поп'ємо кави, а давай там поїмо піці. Для них важливі відносини. Вони дуже терплячі, і вони сфокусовані на довготривалі відносини. Вони уникають поспішних рішень, їм потрібен час. І вони, на відміну від жовтих, вони не здатні працювати в мультизадачності. Коли їм постійно говорити, зараз роби це, за 5 хвилин роби інше, вони втратять фокус, вони втратять пріоритети. Їм треба давати завдання за завдання. І в них є бажання доводити справи до кінця, і тому там, де пропускають жовті, доробляють зелені.
Це хороше виконавця. Вони, як би, може бути навіть список справ, і де вони будуть ставити, що виконали. Для них дуже важлива гармонія, уникнення конфліктів. Те, що вони мовчать, це не означає, що вони згодні. Та? Вони просто не хочуть створювати конфлікт, вони йдуть на компроміс швидше. І співпраця, наприклад, з червоним керівником, вони будуть спрацьовуватися, тому що вони не прагнуть бути лідерами. Їм окей на других людях. Так? Хоча в деяких моментах вони можуть вважати, що там червоний стиль поведінки виглядає більш авторитарно, імперативно, можуть думати, як можна бути таким засередженим. Що він мені так сказав? А червоний може думати про зеленого? Я не можу бути таким. Скільки можна? Але в парі вони можуть це як виконавець, це як лідер, вони можуть добре співпрацювати. Так, за вами ж також не орієнтований на результат, чи ні? Він орієнтований на відносини. На людей, на глибокі відносини. Щоб не було конфліктів, розвідвести. Щоб не... Він орієнтований на результат, він хоче довести справи до кінця, так? Але йому важливо, щоб це було не в шкоду відносинам, щоб люди почувалися добре. Це в турботливий спосіб було зроблено, це демонструється річ. Дуже добре зважити, їм потрібно, так? Перед тим, якщо зробити, треба все чітко розповідати. Так. До речі, випадок з компанії, коли я пропонувала, також ми обговорювали позицію тім-менеджера, я пропонувала одній людині з нашої компанії подумати на пропозицію тім-менеджера, і ця людина з яскравим стилем зеленого, запропонуйтеся червоним, відповідно, да, давай, виклик, новий. А ця людина, я розуміла, що потрібен час подумати, так, сказала, а давай зараз, можна я подумати, каже, та, ти маєш час, я не тисну, коли будеш готова, прийняти, їм потрібен просто час подумати. Якщо ви будете тиснути на них, будете вимагати рішення, вже ви будете швидше за все відповідати, давай не зараз, мені треба подумати, відповідно, їм треба давати той час. Це все, якби базово стоїть на тому, що виникають зміни. Вони хочуть до цього прийти, то розслідовують. Яскравий приклад поведінки з радянського фільму, а ад'ютант його зверніть увагу, відразу з перших секунд того фільму, наскільки те, що ви говорили, спокій, стабільність, гармонія. Здравствуйте. Ви що, я познайомлюсь з моєю дочкою? Вы нашли издание по моей рекомендации? Совершенно верно, Лузе. Благодарю вас. Однако, мне кажется, я вам дала другой адрес. Что вы, Лузе, вы забыли? И кому мне очень понравилось? Очень понравилось. И вам? Более чем командующим. Я тоже. Очень рада в таком случае. Господа, на следующей неделе мы попытаемся принимать. По пятницам. Милости просим. Благодарю. Ты свободен? Нет, это надолго. Я провожу тебя. До свидания, господа. Я буду вас ждать. До свидания. До свидания. Якщо вам сподобалось, то і мені сподобалось. Якщо вам добре, то і мені добре. Це про відносини, так? Щоб всім було добре. Можете пригадати свого оточення людини, яка демонструється? Чи помітьте, по яких таких маркерах ви ідентифікуєте саме той сектор? Хто? Як правило, кажуть, маскребайки називають. Українці, а хоча тут теж дивиться, які люди. Допустим, що росіяни трошки авторитарні, то тут так, українці. Щоб пішли, але так, вони всі погоджуються часто. Так. Ніби так кажуть, що погоджуються, але не факт. Тобто ти не знаєш, що не замовчуєш так. Емоцій немає, чи то людина, чи камінь, не ясно, що хто ти, чи що. Угу. З іншого боку, якщо людина керівник, то бути в команді з таким керівником безпечно і
Ти можеш знати, що твоя думка буде врахована, навіть якщо ви рішення будете там мільйон років приймати. Але ще фідбеку не буде, не буде ясно, бо людина не буде казати про цікаві відносини. До речі, дуже класний коментар. Ми соборимося надавати негативний фідбек людині, будь-якій людині легко сказати, чи воно не складно негативний, чи синьо буде складно негативний. А жовті зелені мають сам проблем. Вони за так загортають. Так, в мене якраз в колективі була дівчинка зелена, і їй було дуже важко постояти за себе. Ну, в колективі були червоні, такі дуже яскраві, і вона просто не могла ніяк відстояти свої кордони. Да, ви знаєте, і ті люди, перш ніж відповісти, вони думають, і в них є глибокі паузи. І я маю теж недавній приклад на перформанс рев'ю, коли робили рев'ю теж людині зеленої сторони поведінки, ставили питання там всередині. Людина думає, я мовчу. Ні, це ж треба допомагати людині, підказувати. Люди, заспокойтеся, так? До речі, в коуч-сесії найдовша пауза, як ви думаєте, скільки тривала? Впрочем, теж важливо слухати. 22 хвилини, людина думала. Чи ми займалися цей час? Чекала. Тому таких людей треба вміти слухати, дати їм можливість. Вони не те, що не знають, чи не вміють, чи не можуть, вони просто довше збираються з руками. Знаю, технічне інтерв'ю, ми зараз підбираємо фронтендера, і в нас технічний інтерв'юер більше демонструє зелений стиль поведінки, а лід у нас синьо-червоний. І він до мене говорить, я не знаю, чи то характер, чи то він вчиться. Каже, просто часу людині довше треба. Він каже, ну ладно, запасайся попкорном. Він ставить питання, але він це робить виваженіше, повільніше. Так? Це не означає, що він гірший, а ти кращий. Це означає, що це різний стиль поведінки, але він також проводить результати. І також він може бути успішним. А біологічні фактори, там гормони, наскільки це не впливає? Бо я просто знаю, це з червоного, так? У нього був підвищений тестостерон, чи саме якийсь кортизол. Наскільки це впливає? Тобто це в них таке біологічно, в цієї сім'ї родини. Наскільки це сильно впливає? Що це жінка? Якщо в людини вроджений зелений стиль поведінки, то які б там гормони не пили, він червоним за один день не стане. Це дуже складно пояснити чи обґрунтувати. І це дуже ситуації різні і немає якоїсь однозначної правильної відповіді. Все залежить від оточення, від людей, від обставин, надалі перечислити нічого результати. А не приклад на прикладі фільму «Джокер» так пояснити. Зелені просто відкривають можливість червоно, не виходить в житті. А вони не поєднували між собою. Друге частині буде відповідь, Павло. У мене цікавий коментар. Була ідея, що дуже добре працівникам, зеленим працівникам. Це так. Але якщо ваш керівник зелений, то ви працюєте в організації, де є інші керівники, так? Інші лідери. І в компанії присутні, скажімо, там червоні або жовті, то зеленому керівнику дуже складно відстояти інтереси свого рішення. В силу того, що він не конфліктний, в силу того, що він прагне стабільності, боїться змін, якщо буде стосуватися якогось рішення на рівні компанії, так? І його відділи завжди програють, їм завжди найгірше даються там умови, вони не отримують додаткові завдання, тому що червоні і жовті свої відділи виграють, а зелені не можуть. Дякую. Холодна людина червона, що? Червона, а поїсть стає зеленим. Це життєва реакція емоцій, я думаю. Навіть якщо він поїсть і стане зеленим, прийдіть і заперечте йому в чомусь. Він забуде, що він їв. У мене таке питання, але там на якомусь факті казали, що жовті домінуючий жовтий колір, людей найбільше, там це. Чому так? Ні, їх не найбільше, це з чистим, 2%. Це дослідження статистичні. А є якісь думки, чому так? Ну, там я от графік заважу, там явно більше жовтих. 1% червоних, 2% жовтих, 5% зелених і 0,25% з чистим. Їх не найбільше. Ми в другій частині вам покажемо по світу розподіл.
Жовтих там не буде. Жовтих там не буде. Це по-чесному говорити. Ми навіть тут, в другій частині, визначимо, які тут кольори є, що аудиторія не буде. Ще питання? Так. Якщо зараз секція питань, то я знав. Як часто міняється домінантний колір протягом життя, протягом періоду? В наступній частині ми теж про це будемо говорити, але можу відповісти відразу. Щоб людина змінила свій домінантний колір, не домінантний як червоний, а провідний, так? Угу. Бо в кожному свій. То має бути якась дуже вагома емоційна подія. Так? Не знаю, смерть близької людини, якась ДТП, переїзд в іншу країну, зміна напрямку діяльності. І в нас в компанії відбулося, що призвело до професійного виявлення. Я покажу приклад. Окей, робимо перерву. Дякую.